Пані Оксана проводить екскурсію кіноспортивною школою. Показує, як спілкуватися з конями. Ви повинні давати на відкритій долоні і великий палець до себе. Отак от. Це наш хлопчик, який у нас народився. Гніда масть, українська верхова порода. Зовуть його Сенс. Це кінь, який, до речі, дуже багато привіз дітям призових місць. Дуже гарно виступав на різноманітних змаганнях. Тут є кінь на кличку Кіборг, а Сантуса, переможця багатьох змагань, лагідно кличуть Санючком. А цього коня, якого нарекли циганом, військові привезли з Вовчанська. Його хазяїн загинув під час артобстрілу, а кінь гарцював на передовій. Хлопці самостійно, невзираючи на те, що в них не хватало досвіду праці з конями, взяли ласощі, взяли вірьовки, уздечки, зловили його, привели, погрузили, привезли. Привезли його дуже в тяжкому стані, бо коли бомбили, він бігав аж мило під гарячий. І він мог де завгодно, в калюжі, в якійсь там річці, ну де найде, там і напитися холодної води. Горячого коня поїти не треба, бо це буде опой, називається. Тобто ревматичне запалювання копит. Тренерка підказує військовим, як правильно сісти на коня. Дивіться, стрім'я держиться, тримається на оцій часті носу, майже на носочку. Чому? Щоб, по-перше, нога не провалювалася. Військових вчать, як сидіти, тримати повід, розповідають, як зрушити з місця і як прискоритися. Хлопці приїздять сюди на реабілітацію з травня двічі на тиждень. Трішки алюру, трішки галопу. Це не про спорт, а більше про задоволення. І терапевтичний ефект від такого спілкування з кіньми видно одразу, кажуть у клубі. Це дуже впливає, що навіть хлопці, які побували у нас там раз чи два, що вони трошечки краще сплять, вони частіше посміхаються, у них є що між собою обсудити. Багато хлопців приїжджають, знаєте, за компанію, подивлюсь на свого побратима, як поїздить він. Подивився на побратима і тоді каже, і я теж хочу. І в шортах, в тапочках, ну це може трошечки неправильно, але ж тут мова йде не про спорт. Волонтерка пані Ольга вже рік займається іпотерапією з бійцями, які втратили руку чи ногу. Каже, після занять у хлопців покращується і сон, і настрій, і самооцінка. Вони якось там якось тримаються. Вони приходять в рівновагу з тим конем там через дихання, через рух, через ритм руху. І от для ампутантів, от ті, що займаються, вони швидше становляться на протези. В них у всіх повищається самооцінка. Тобто, коли, знаєте, от якісь там травми і психологічні в тому числі, треба спочатку прийняти себе от таким, як ти є, а потім вже далі рухатись. А завдяки от іпотерапії саме, да, я можу кимось управляти, я можу підкорити собі от таку велику тварину свободолюбіву, да, значить, я ще щось можу. Щоб побачити результат, бажано пройти хоча б 8-10 занять, кажуть тренери. Та вже після першого заїзду хлопці починають посміхатися. Привередливий конь попався. Вередливий кінь. Втім, ми, здається, знайшли спільну мову. Втім, терпіння, звісно, знадобилося. Я, ну, раніше трошки катався, вже давно, наверное, не їздив. Я перший раз. Ну, класні інструктори, хороші, все об'ясняються, розказують, ще дуже приємно. А ще захисники приїздять сюди з дружинами, бо часто рятувати треба і їх, а спільний відпочинок дає нові емоції. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».